Будівельники та залізничники Рівненщини навчатимуться у сучасній STEM-лабораторії робототехніки та мехатроніки. Вона стала першою в Україні. Освітній простір оснащений мультимедійною панеллю, 3D-принтерами, лазерними верстатами, роботизованими конструкторами та іншим необхідним обладнанням. Це дозволить готувати кваліфікованих робітників, які будуть конкурентоспроможними на ринку праці. Особливо лабораторія стане у нагоді майбутнім будівельникам. Також ми це можемо використовувати у майбутньому для оформлення дизайнів, як внутрішніх приміщень, так і зовнішніх. Завдяки обладнанню 3D-принтерам, окулярам віртуальної реальності, майбутні фахівці мають змогу створити візуалізацію свого проєкту, що значно полегшує роботу. Зараз у вас на екрані повинна бути модель повністю приміщення, з всіма стінами і так далі. Але що треба зробити, щоб це все отримати? По-перше, це треба змоделювати на ноутбуках. Тобто це кількість кімнат, виходи, входи, двері, все. Наші учні це вміють, вони це працюють по їхньому навчанні, і плюс до того ми займаємося грунтковою роботою. Навчання у такій сучасній лабораторії дозволить студентам краще зрозуміти, коли і де використовувати роботизовану техніку та як із нею працювати. Адже світ не стоїть на місці, технології розвиваються і все більше процесів у будь-якій роботі стають автоматизованими. В будівництві. Ви вже побачили з презентації, що вже і в сучасності це використовується, тобто є певні функції, які можна використати на будівництві, щоб людська рука якби не треба було туди вносити якісь корективи. Але буває таке, що можна і необхідність все ж таки людського фактору. Відкриття та розвиток навчально-практичних центрів допомагає розвиватися Рівненщині в цілому, адже за останній тиждень, за словами голови Рівненської ОДА Віталія Коваля, до нього звернулося одразу два представники бізнесу, що готові взяти участь у програмі державного приватного партнерства та допомогти укомплектувати подібні центри, а взамін отримувати кваліфікованих фахівців. А ще одна компанія з виробництва будматеріалів планує розпочати свою діяльність в області. Вони побачили, що в нас є масштабне мислення і в нас є комплексний підхід. І готові відкривати завод з виробництва будівельних матеріалів в області, в тому числі і за того, що ми розвернуті до співпраці з бізнесом, і ми бачимо потенціал саме в робітничих професіях, в професійній освіті. Окрім відкриття лабораторії робототехніки та мехатроніки, доукомплектували навчально-практичний центр сучасних будівельних технологій. Центр став 22-м в області, який відкрили цьогоріч. На облаштування лабораторії з обласного бюджету виділено понад 2 мільйони гривень. Ще 170 тисяч – власні кошти закладу.